Всім привіт! Я відкриваю нову рубрику на цьому каналі «Українська з Микитою», де я буду виставляти короткі відео. Вони будуть як подкасти для тих, в кого українська мова вже на рівні вище середнього. Тут будуть якісь цікаві історії, які допоможуть вам покращити вашу українську на слух. Ви можете поповнити ваш словниковий запас. Я вірю в це. Знайдете багато цікавих слів. Ну і перше відео, я думаю, треба присвятити саме українській мові. Тож давайте поговоримо трохи про українську мову. Вона надзвичайно багата і різноманітна, і на сьогодні вона налічує близько 256 тисяч слів. Це свідчить про її розвиненість і здатність точно передавати різні значення та відтінки, що дозволяє їй посідати важливе місце серед мов світу. Величезний словниковий запас, зокрема, забезпечується завдяки наявності численних похідних, запозичених та діалектних форм. Українська мова також відзначається широким використанням зменшувально-пестливих форм, які додають словам емоційного забарвлення і надають теплоти, особливо в побутовому спілкуванні. Наприклад, слово «водичка» звучить тепліше, ніж просто «вода». Котик створює образ маленького улюбленця, ближчого, аніж просто кіт. Схоже значення має і слово «домівка» замість «дім», що надає слову затишного звучання. Прикладом зменшувально-пестливої форми також може бути слово «воріженьки» замість «вороги». Таке слово часто вживається в народних піснях, додаючи іронії чи зневаги, але при цьому залишає емоційний відтінок. Шлях української мови був непростим. Її намагалися заборонити приблизно 134 рази, що робить історію її становлення однією з найбільш складних серед європейських мов. Серед найвідоміших указів, які мали на меті обмежити її розвиток, можна згадати Валуєвський циркуляр 1863 року, що забороняв друк української літератури. Пізніше, у 1876 році, був підписаний Емський указ, який поширив заборону на освіту, театр та інші сфери публічного життя. У ХХ столітті обмеження мови посилилися і її витісняли з навчальних закладів, державних установ, а носіїв мови переслідували. Та попри всі ці утиски, українська мова вистояла і збереглася, продовжуючи розвиватися. І важливим моментом в історії української мови стало видання Пересопницького Євангелія. В середині 16 століття це перша українська перекладна книга, і вона вже тоді мала народні елементи. Але справжній бум в літературній мові стався наприкінці 18 століття, коли Іван Котляревський написав «Енеїду». Завдяки йому народна мова стала основою літератури. Він написав твір, зрозумілий простим людям, і таким чином заклав фундамент сучасної української мови. Раніше ж писали переважно церковнослов'янською або латиною. Не можна не згадати про усну народну творчість, казки і пісні, що передавалися з покоління у покоління. Справили вони великий вплив на розвиток літературної мови. Вони – це не лише розвага, а й джерело народної мудрості. Наприклад, казка «Котигорошко» розповідає про хлопчика, який виріс і став сильним
рятуючи своїх батьків від зла. Завдяки відвазі та розуму герой долає труднощі і здобуває повагу. Або пісня «Ой у вишневому саду» – одна з найулюбленіших українських народних пісень, що оспівує красу, символізуючи молодость і любов, і ще багато інших. Звичайно, українська мова має високу спорідненість з іншими європейськими мовами, зокрема тими, що є частиною західноєвропейської мовної спільноти. За результатами лексичного аналізу вона має близько 70% схожості з білоруською мовою, 62% із польською, приблизно 50% з чеською та польською, словацькою мовою. Це підкреслює її місце серед європейських мов і спільність зі спадщиною сусідніх народів. Крім того, українська збагачувалася запозиченнями з латини, німецької, французької та італійської, що увійшли до неї через культурні й наукові зв'язки, особливо у період бароко. А вже ж існують діалекти української мови. Це не просто регіональні відмінності, а справжня скарбниця культурних і історичних особливостей, які зберігаються у мові завдяки багатовіковим традиціям. Кожен діалект додає українській мові унікальний колорит, ніби відображає характер і дух регіону, де він побутує. Наприклад, діалекти, які поширені у північних регіонах, звучать особливо м'яко і багато в чому нагадують архаїчну українську мову. Через свою відданість ці діалекти зберегли давні елементи, що давно зникли з літературної мови, і звучать так, ніби ви потрапили в іншу епоху. У них є слова, які сьогодні здаються екзотичними або навіть загадковими для більшості українців. Західні діалекти галицький, бойківський, гуцульський насичені не тільки мовними формами, а й певною мелодійністю, що відрізняє їх від інших. Бойківський і гуцульський діалекти вражають своєю аутентичністю, їх часто порівнюють із музикою. Ритмічні інтонації та особливі наголоси додають діалектам звучання, яке одночасно і співуче, і енергійне. Слова і фрази тут насичені глибокими образами природи, Карпат, а в гуцульській мові збереглися унікальні слова для багатьох природних явищ та обрядів, властивих саме цьому регіону. Східні діалекти, такі як слобожанський, є своєрідним поєднанням багатьох впливів. Вони зберегли характерну щирість і відкритість мовлення. Часто в цих діалектах можна знайти вирази та лексичні форми, що відображають історію козацького побуту, зокрема побутові слова і назви для місцевих ремесел. Кожен діалект дає мові унікальну лексику. Він від назв страв до регіональних пестливих форм, які варіюються залежно від того, як саме в кожному регіоні люди звикли проявляти ніжність і теплоту в спілкуванні. Діалекти надають мові глибини і виразності, які підкреслюють особливості українського характеру та відкривають нам світ мовної культури, де кожне слово є частиною багатої культурної мозаїки. Сьогодні українська мова активно використовується в культурних і політичних рухах, підкреслюючи унікальність українського народу. Вона є важливим символом національної свідомості, є незамінним
елементом нашої ідентичності. Сучасні ініціативи популяризації української мови в освіті, культури та медіа створюють сприятливе середовище для її поширення і розвитку серед нових поколінь. Ці проєкти охоплюють медіаплатформи, освітні програми, культурні заходи, сприяючи збереженню мови і водночас виховуванню національної свідомості серед молоді. З огляду на прагнення України до євроінтеграції, українська мова стає потужним засобом спілкування та обміну культурними цінностями з іншими європейськими країнами. Це відкриває нові можливості для участі у міжнародних проєктах, розвитку бізнесу та освіти, а також дозволяє нашій мові посісти гідне місце серед європейських мов. Таким чином, українська мова не лише пройшла численні випробування, а й продовжує жити, розвиватися та зміцнювати свої позиції в сучасному світі. Її багатство, мелодійність і глибина роблять її цінним культурним надбанням і гордістю українського народу. Дякую, що сьогодні були зі мною. Будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь, надсилайте це відео всім вашим знайомим, які вчать українську мову, вашим родичам, друзям. Будь ласка, пишіть коментарі, тому що я отримую трошки хейту від людей з однієї країни. І також бажаю вам всього найкращого, і хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Бувайте!